Добрий день. Сьогодні 10 лютого. Херсонщина. Немає снігу у нас. Тепло. Розкажемо про редиску. Садили, сіяли 22 січня під агроволокно. От перші сходи. Перші сходи. Дуже, ну, є. На середині буде краще, тому що більш гріє з тої сторони. О. О, зелененькі пішли, як бачите. Вже йде повним ходом. Покажу зараз другу тепличку. Сорт Адель. 10-12. По сорт керовці крупності. Так, отут бачимо, бачите, отака, отака тисочка, сходи. Тут ми були висипали небагато, та й розкинули землею. З краю не накрито для проби. У нас, може, ще будуть морози якісь трошки більші, але у нас страшно. Прошлий рік було 15-18, у нас зійшла редиска. І вона не замерзла. Була під агроволокном. Потім, коли був сильний мороз, ми ще зверху просто накинули. О, бачите, тут пішла лучше. Тут лучше пішла, де-не-де. Є геть. Там на середині це 100% буде. Буде більша, набагато більша буде. Так. От так. То ще зараз підемо подивимося. Ще на середину. Полив тільки раз. Залив добре. Так, зараз я вам покажу. Є. Навіть видно через те, що є.